Game Dev Now Podcast. Вітаю, шановні слухачі. Ви на третьому новинному спешлі Game Dev Now подкасту. Сьогодні зі мною Андрій Яворський, Андрій Бочковський. Ми обговорюємо найцікавіші новини, на жаль, без Анни Караваєвої. Аня, привіт. А ми почнемо з самого цікавого. Пропоную почати з хвилі лейофів, скорочень, які докатилися до українських студій. Я думаю, що докатилися вони публічно, і лейофи фактично почалися ще раніше. Але от маємо те, що маємо. Нагадаємо, що в минулому році у нас рекорд був, там 10 тисяч звільнень загалом по світу. А за січень 2024-го, там, здається, майже 6 тисяч вже було звільнено по світу. І от у лютому у нас така ситуація, що щонайменше відомо про 4 компанії, які зазнали проблем. Це в першу чергу Plarium, вони перші повідомили, GameLoft, Fractured Byte та FragLab. Розмір різний, причини приблизно одні й ті самі, наскільки я зрозумів. Ситуація, правда, сумна, і не хотілося, щоб так було, але маємо те, що маємо. Сподіваюся, нікого більше не зачепить. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Чи справді лише 4 студії, чи ми багато чого не знаємо? Як взагалі ви думаєте, що як вплине на ситуацію українського гендеву? Так, які причини? Це точно взагалі пов'язано з цими світовими тенденціями, що там менше грошей стало в гендеві? Чи, можливо, це все-таки якісь внутрішні проблеми, там, війна в країні, бо просто так співпало, що декілька компаній скоротили, і це не пов'язано з якимись світовими тенденціями. Ну, бо, чесно кажучи, я не знаю, наскільки взагалі геймдев-індустрія, вона глобальна, що, умовно, стало на 10% менше інвестицій, і всі студії, там, від мобільних фрі-ту-плей-компаній до преміум інді-розробників, всі почали, не знаю, менше заробляти. Як ви думаєте? Ну, дивись, я почну з цього. Там також у нас була новина, що інвестори, ну, глобальні інвестори, вважають, що зараз найскладніший період для геймдеву. І ось операційна директорка такого фонду Wings, Еліана Ойкава, вона каже, що поєднання кінця ковід-бульбашки, кризи, інфляції, високих процентних ставок, макроекономічна ситуація, воно б'є по інвесторам, і вони не так добре вкладаються в гроші. Якщо казати про українські саме компанії, то, наприклад, якщо ми кажемо про Fractured Byte, там була проблема, що вони мали брати участь у виробництві Borderlands 4, Gearbox Software згорнуло гру, і виявилось, що люди от на цих позиціях вони не знадобились. Якщо казати про FragLab, фактично там ще не сталося звільнень, вони йдуть до цього, але CEO студії Максим Дембік каже, що вони дуже сподіваються уникнути звільнень, але розглядають інші варіанти співробітництва, але вірогідність велика, і вони можуть звільнити значну частину працівників. Я думаю, що це здебільшого пов'язано з не дуже успішними показниками шутеру Shatterline. У нього все ж таки не найпотужніший онлайн і не найпопулярніша гра в світі, скажімо так. Тут ще й формат самої гри – це такий сесійний шутер, онлайн, кооперативний, яких дуже багато, і у них дуже сильна конкуренція. Якщо казати про GameLoft, то вони пояснюють так. З урахуванням ринкових умов, вони змушені оптимізувати ресурси. Там йде мова про 38 співробітників. Вони обіцяють зберегти студію у Харкові та Львові, і вони обіцяють, що ці студії залишаться ключовими гравцями. Але от така ситуація. Ось приблизно от такі от тенденції. Ну, бачиш, з цих трьох студій, друга студія, напевно, взагалі не пов'язана зі світовими тенденціями. Перша пов'язана, а третя теж не зовсім зрозуміла. Та чому? GameLoft то ж не українська компанія, вони просто мають офіси в Україні. І мені все-таки здається, що тут дуже багато всього залежить якраз від міжнародного ринку, між ситуацією в геймдеві в світі, оскільки, по-перше, в нас багато компаній займаються і продуктами, і аутсорсом, і аутстафом. Відповідно, зменшується кількість аутсорсових проєктів, зменшується дохід з них, зменшується можливість створювати якісь продукти. От GameLoft не лише в Україні скоро, наскільки я знаю, свої відділи, тому всюди стараються в лапках оптимізувати ресурси. От мене єдине, що цікавить, насправді, наскільки, якщо говорити про великі корпорації, типу DICE і так далі, наскільки це реально оптимізація, тому що вони там умовно не вкладаються в бюджети, чи це просто оптимізація для того, щоб ще більше грошей витягнути, використовуючи якомога менше ресурсів, штампуючи одні й ті самі ігри, наприклад, просто там змінюючи дизайн чи назву в такому форматі. Ясно, що я гіперболізую, але загалом мені цікаво, наскільки це реально вимушені кроки, а не просто бажання корпорацій ще більше грошей заробити.
Тобто ти припускаєш, що вони просто під шумок скоротили людей, ну, щоб там зменшити витрати, а пояснили це якимись проблемами в індустрії? Ну, я не говорю конкретно за українські компанії, але я припускаю, що великі корпорації, які скорочують людей, цілком може бути, що роблять це чисто з власної вигоди. О, це, до речі, дуже класне зауваження. Так, воно логічне, і що може бути таке, що корпорації, ну, як, наприклад, Embracer, так? Embracer Group, шведський холдинг, цілком може бути, що вони просто намагаються додати собі грошей ще трошечки. Я вважаю, до речі, що гендиректор Embracer, Ларс Вінкефорс, він один із найголовніших суперзлодіїв світового геймдеву, він, здається, тиждень тому чи два тижні тому казав, що звільнення в геймдеві – це те, через що повинні пройти усі зараз. Це трошечки цинічно звучить, тому що вони, от що не тиждень, то у Embracer, у студії, які належить Embracer, звільнення. І от я думаю, що Андрій Яворський доволі правий з того, що це може бути не дуже щиро. Шановні слухачі, якщо ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь, викладуйте свої думки у нас в коментарях. Тут також ще один момент, який я хотів згадати, що в нас був загалом дуже нездоровий ріст ринку в часи ковіду, коли наймали всіх підряд, на закриваючи будь-які там дірки в компанії, наймали людей просто, щоб інші компанії не найняли цих людей, а раптом вони їм пригодяться. От, і тепер, коли ситуація на ринку не те, що стабілізувалася, а навпаки погіршилася, то компанії дивляться до того, хто їм реально не потрібний, і кого першим ділом треба скоротити, бо вони там певних людей найняли просто так, щоб були. От, я думаю, що це те, що впливає. Цікава ваша думка, ось якщо трохи поспекулювати, ось умовно зараз 10%, ну умовно, людей з індустрії лишаються без роботи, і там для них немає нової роботи. Скільки ви вважаєте легко ось геймдев-фахівцям, ну, свічнутися в інші сфери? Ну, умовно, програмістам, я що уявляю, ну, нормально, типу. Ну, ти вмієш програмувати, напевно, можна програмувати і не лише ігри, а щось інше. А там, я не знаю, геймдизайнеру, ну, типу, у нього взагалі є кар'єрні шляхи, окрім геймдеву. Слоти. Ну так, серед геймдеву, 100%. Ні, нічого, можна трошечки підвчитися і піти на якогось UX/UE, це можливо. Але, ну так, враховуючи, скільки артистів, скільки художників, і скільки специфічних художників, наприклад, там 3D-моделерів, чи там ригерів, да, які відповідають за риг персонажів, от куди вони свічнуться, якщо вони ж не підуть, знаєте, в якусь просто сервісну IT-компанію, це буде проблема. Ну, в кіноіндустрії є запит на такі речі. Я не знаю, якісь там архітектурні рендери роблять 3D. Ну, але все одно так, напевно, для таких спеціалістів 3D, то геймдев – це ось найбільша сфера, де найбільше роботи. Ну, так, чисто, здається. Та, плюс, якщо говорити про 3D-шку для фільмів, то це трошки інший все-таки рівень, бо в іграх ти націлений на оптимізацію, на ясно, що ти теж стараєшся зробити це реалістичним, але максимально ресурсоефективним, то в кіно, мені здається, цього немає, і там якраз саме найбільший фокус на якість, на нереалізм. Це трошки все-таки інший напрямок. Але з іншого боку, якщо ти програміст в геймдеві, тобі теж треба, ну, ти не зможеш, використовуючи умовний Unity, писати веб-сайти. Тобі в будь-якому разі треба буде якісь суміжні навички отримувати. Згоден. Добре, пропоную завершити цей сумний блок. Люди, якщо втратили роботу, не сумуйте дуже сильно, продовжуйте розвиватися і йти вперед. Все буде, думаю, нормально. Якщо ви гарний спеціаліст, ви знайдете роботу. А з цього міста пропоную перейти на іншу. Це не новина, але це стало відомо широкому загалу, якраз у лютому. І це дуже цікава історія, яка мене особисто вразило, тому що у нас є в Україні скільки? Дві типу культових компаній – GSC Game World і 4A Games, так, які роблять Сталкера і Метро. І от в цьому місяці, в лютому, стало відомо, що в нас в Україні не одна 4A Games, а аж цілих дві 4A Games. Це мій написав чувак, який робив тестове для 4A. Він зробив його, каже, робив два тижні, було складно, витратив багато часу, чекав на фідбек, не дочекався, сам написав іншій рекрутерці, а та рекрутерка сказала, що ну ні, це він не для них робив. І тут з'ясувалася така історія. А в 2019 чи 2020 році команда 4A Games, вона трошечки розкололася і розділилася на дві.
як я зрозумів, людина, якій належить юридична особа в Україні і права на торгова марка на використання FOA Games, він пішов і створив свою окрему FOA Games там, з Блекджеком і іншими людьми. А та, яка робить метро, вона так і лишилася. Вона, в неї там є осередок в Києві, осередок на Мальті. І це така інтересна цікава штука, що люди намагаються потрапити до культової студії, виконують тестові, а тестові, ну, вони, виявляється, не туди роблять, не до тих, хто робить метро. Ми звернулися і до одних, і до інших. Ті, які роблять метро, сказали, що вони, на жаль, поки публічно не коментують цю ситуацію, я розумію, чому. А інші просто відморозилися, проджект-менеджер подивився на мою сторінку в LinkedIn і так нічого не відповів. Мені дуже цікава ця історія, тому що це просто якась феєрична штука. Що, яке враження у вас складається ситуація? Ти, Сашка, кажеш, у нас є дві культові студії 4Games і GSC Studio. Тепер у нас три культові студії 4Games і GSC Studio. Тепер вже так. Ну так. Взагалі, так, я теж. Типу, я це прочитав, типу, what the fuck, що це взагалі таке? Бо, типу, ну, буває таке, що якісь там корпоративні суперечки, там студія розколюється на дві частини, таке буває. Але коли таке відбувається, це, типу, гучний скандал, правильно? Типу, там якісь суперечки, там, за права над грою, чи за щось суперечки. А тут просто вони, типу, тихо розійшлися, просто є дві студії, і, типу, вони просто існують, а, типу, яка ціль? Типу, яка ціль ось цієї другої студії? Вона щось робить, наша вона існує? Ну, типу. Та, у мене, власне, те саме питання, чим займається, я так розумію, одна з цих 4Games займається метро-серією, а чим займається інша? Аутсорсить метро для першої студії, чи як? Я намагався з'ясувати, але я ж кажу, так і не отримав відповіді. Нам всім дуже цікаво в команді, чим вони займаються, тому що, ну, якби фактично у них є тестові завдання. Для них люди роблять ці тестові завдання. І, ну, типу, значить, якісь процеси всередині цієї компанії, вони йдуть. Але куди йдуть ці процеси? Це дуже цікаво. Щодо непублічності, ну, це, типу, знаєте, як одна з головних рис українського геймдеву високого рівня, тому що, якщо я вам нагадаю, що восени стало відомо, що Сергій Григорович більше не кінцевий бенефіціар JC Game World. Там замінився кінцевий власник на Максима Кріпу. Ось. І це теж так сталося якось дуже тихо, дуже таємно за рік до того, як про це стало відомо в джерелах, ну, не в джерелах, а в реєстрах. І воно так, ну, типу, це трошечки бентежить, тому що наче українські компанії на українському ринку намагаються максимально приховати свої якісь отакі незручні штуки. Вони там чи розуміють, що будуть якісь репутаційні втрати, чи щось ще, чи скандали, чи там зневіряться люди у них. Але я не думаю, що зневіряться. І сама FOA Games в цьому місяці, яка робить метро, це тепер треба зазначати, вона сказала, що метро Ексуда, здається, розійшлася накладом у 10 мільйонів. Це класний результат. Ну, типу, вас купляють, ну, типу, комунікуйте це. Але, ну, бачите, не знаю, така весела історія. Ну так, ну мені взагалі, ну це типу трохи теорія змови, але я думаю, все-таки там якийсь зв'язок, якась комунікація між цими двома 4Games присутня. Навіть ось Topic Starter цієї новини я читав, то він сказав, що, ну, він там місяць очікував на відповідь від рекрутерів і написав в результаті рекрутерам оригінальної 4Games, і вони сказали, це типу не ми, але в той же день йому відповіли ті рекрутери з іншого 4Games. Типу, це можливо співпадіння, а можливо ні. Тому... Так, максимально дивна історія. Шановні слухачі, розказуйте, що ви думаєте про це. Чи читали топік? Якщо ні, залітайте, читайте. Там багато цікавого. Я порився трошечки в реєстрах. Звідси пропоную перейти на наступну історію. У нас сталася велика угода в світовому геймдеві. Disney інвестувала 1.5 мільярда баксів в Epic Games. І вони хочуть створити власний інтерактивний всесвіт в Fortnite. Але навіть поза межами Fortnite це дуже цікава історія, тому що наче всі зараз кинулися в геймдев. Так, Netflix, Apple, усі-усі. І Disney, в них дуже багато прав на різних цікавих персонажів, і дуже багато у них франшиз. Але фактично у них там, ну, не знаю, Star Wars Outlaws, якщо я правильно називаю назву цієї гри, от яка вийде скоро у відкритому світі, її роблять Ubisoft, але з іншого боку, я думаю, Disney не хотіли б ділитися грошима з Ubisoftами. І тому тут таке явне бажання Disney увірватися в геймдев. Тільки от питання, чи не запізно і що вони можуть нам запропонувати?
Та чому запізно? Мене, по-перше, найбільше веселить те, що ти кажеш, зараз всі рвуться в геймдев і водночас там лей-оффи, і всіх звільняють. Але та ситуація з Діснеєм доволі цікава, і хоча вона в сфері розваг вважається такою корпорацією зла, але мені цікаво, щоб вони могли запропонувати саме в сфері ігор, не як чисто власник intellectual property, а окрім того, ще як видавець чи як розробник. Можливо, вони також планують рухатися в сторону цього поєднання стрімінгового сервісу з іграми, так як зараз має Netflix і Apple, або з іншого боку, вони реально хочуть створити свою повноцінну геймдев-компанію, яка буде займатися розробкою таких AAA-тайтлів. В будь-якому разі дуже цікаво на це спостерігати зі сторони, і з'являється додаткове бажання вчити Unreal Engine. А я хочу перепитати, Сашко, а вони мінорними акціонерами стали Epic чи мажоритарними? Ні, я сумніваюся, що мажоритарними. Мені здається, що у Епіків капіталізація набагато більше, ніж 1.5 мільярда, але я, чесно кажучи, не скажу. Мені тут більше цікаво, що, знаєте, що особливо у Діснея по її франшизам нема успішних ігор. Є Людина-паук, яку роблять Інсомніак, і я думаю, що будуть дуже довго робити, тому що в них там надовго права. Але, Зоряні війни, так, окей, хорошо, будуть. Вийшов Аватар у грудні, дуже поганий Аватар вийшов, і всі сварять і не вдався. Виходили недавно, відносно недавно, роки 3 тому, так, Marvel Avengers, їх закрили, наче от в цьому році вже. Виходив VR Iron Man, теж взагалі нічого з нього не вийшло. І воно таке, знаєте, здається, що в них багато-багато асетів, айпішек, але поки що нічого не вистрелювало, тому що мені здається, що вони намагаються з цього зробити черговий конвеєр. От як зараз перетворились їх фільми на конвеєрні, і тому дуже погана якість, дуже низька, прям дуже-дуже. Ось. І з іграми може бути те саме. Але я сподіваюся, Епіки їм допоможуть, тому що наче є багато потужних технологій, є розуміння, є спеціалісти. Але давай бути відвертими, що ігри по фільмам виходять зазвичай значно гірші, ніж фільми по іграм. А фільми по іграм теж не те, щоб сильно шедеври зазвичай. Дуже-дуже складно насправді згадати якісь ігри з джерела якогось кінематографічного, які реально були там дуже популярними чи дуже класними. Там якийсь Aliens vs. Predator хіба, цей Alien Isolation. Доволі така популярна гра. І «Зоряні війни», там багато було доволі класних тайтлів. Але мені здається, що Дісней пробує і намагається кудись влізти, подивитися, що з того все-таки більше зайде людям. До речі, а на рахунок Спайдермена, Спайдермен – це хіба айпішка Діснею, а не Соні? Вони ж там мають якісь конфлікти на ту тему з Сонькою. Вони там трошечки складно. На те, щоб виробництво в іграх, так, це саме у Соні, вони Інсомніак віддали цю штуку. Якщо казати про кінематограф, у них там 50-50, я так зрозумів. Вони аби як домовилися, щоб Людина-павук з'явився у їх кінофраншизі, але більшість прав на злодіїв, на героїв, вони дійсно належать Соні. Я не знаю, як у Соні, але з Фоксом, коли у Фокса були права на X-менів та Фантастичну четвірку, там була така історія, що поки Фокси знімають фільми про цих героїв, права їм належать. Як тільки вони зупиняються, там через кілька років права повертаються Діснею. Може, тут така сама історія. Не знаю. Але, очевидно, що Людина-павук буде залишатися ще в Sony. Він прям дуже гарно їх продає консолі і дуже успішна франшиза. До речі, гарно, що ти згадав про цей успішні і неуспішні ігри по кінофраншизам і по фільмам. Тому що у нас була ідея обговорити провал Suicide Squad. Якщо хто не знає, шановні слухачі, вийшла наприкінці січня гра «Загін самогубців. Вбити Лігу справедливості». Це такий ідейний приємник Бетмена Архем
серії. Вийшла гра дуже погана, дуже-дуже, хоч на Steam в неї доволі непогані відгуки, але загалом там на метакритики і ми ставили погано, бо ну, це просто сервіс. Сервіс з поганою грою, сервіс з поганим ігровим процесом. Саме класне, що там є, це дизайн героїв. От люди, які робили головних героїв, вони прям постаралися на славу. Але він провалився, і знаєте, типу, для гри, яка там коштує там 200 мільйонів, коли у тебе онлайн добовий це 350 людей, це такий провал, прям дуже-дуже провал, і це так сумно. І всі ще й розраховували на те, що це Rocksteady. Arkham серія дуже крута. Я прям пам'ятаю, як вона виходила, як я в неї грав. Мені прям дуже подобалось, і там цей дух, це все круто. А тут воно таке, і це ще один доказ тези Андрія, що по фільмам дуже рідко виходять гарні ігри, а по іграм дуже рідко виходять гарні фільми. Ти кажеш, що це сумно, може й добре. Ну це, знаєш, як підтвердження те, що просто штампувати прості ігри по якимось франшизам чи по якимось відомим сюжетам, ну що воно так не працює. Люди, в принципі, вже ну, награлися в різні ігри, і ну, вони вимагають чогось більшого. Тому, можливо, не знаю, ці багаті правовласники якісь висновки зроблять, і будуть нормальні ігри по цим всім всесвітам. Так, є така теза, ну це теза і протитеза. Є теза, що люди втомилися від фільмів про супергероїв, а є протитеза, що ні, люди втомилися від поганих фільмів про супергероїв. І тут, я думаю, з іграми те саме. Ну, типу, можна зробити нову гру про людину, про залізну людину, але чим вона буде відрізнятися від решти? Ну, типу, ну, добре, це відкритий світ від третьої особи, просто ти там не літаєш на павутині, як людина-павук, а літаєш у залізному костюмі. Ну, коротше, так, тут трошки треба креативніше підходити і якось більше вкладати ідей, чи що в це. Ні, то не обов'язково, що це має бути щось революційне. Можна просто зробити, типу, все по класиці, але дуже якісно, щоб там були класні діалоги, класні локації, хороша бойова система. Я думаю, цього людям буде достатньо. Згоден, згоден. Пропоную завершити цей топік і перейти на наступний, пообговорювати ось такий інфопривід. У нас є гарнітура PS VR 2, так? Гарнітура PlayStation для віртуальної реальності, і вони заявили, що вони йдуть на ПК. Оскільки у нас є експерт по VR у обличчі Андрія Яворського, я хочу дізнатися думки з цього приводу у Андрія Яворського. Насправді дуже-дуже цікава і приємна новина. Я не фанат PlayStation, але взагалі той факт, що недавно буквально Xbox анонсували кілька своїх ігор на PlayStation і, здається, на Nintendo Switch. А тепер PlayStation, ну, Сонька, відповідно, анонсує перехід PSVR 2 на ПК. Мені подобається, куди це все рухається. Мені подобається цей перехід до кросплатформовості девайсів, кросплатформовості ігор, коли в моєму ідеальному майбутньому ти не думаєш над тим, яку тобі систему вибрати через ексклюзиви на тій системі, а ти дивишся на зовнішній вигляд, на хардвер, на, не знаю, на геймпади. От, насправді, мені найбільше відчувається різниця між Xbox там, і PlayStation, це по геймпадах, по всяких навороченостях в них і додаткових там плюшках. Ось, і те, що PSVR скоро буде супортити ПК-шні ігри, це дуже круто, оскільки насправді не так багато є девайсів VR-них, які націлені саме на, це не стендалон, а власне на PC VR Experience, тобто на хедсети, які не дозволяють запускати ігри в себе в системі, тобто не містять ніякої операційної системи, та як Oculus Quest, а запускають там ігри через ПК чи PlayStation. Там є HTC останній, є Valve Index, який ну, вже кілька років, я не знаю, скільки йому вже років, 5, напевно, не те, щоб свіжачок. От, є PSVR, який реально, ця друга версія дуже-дуже прикольна. Я кілька ігор на ній грав, і мені реально сподобалося, по-перше, зручність, по-друге, якість картинки, по-третє, інтеракції з, там, з допомогою погляду. Це все дуже круто. Якість графіки реально дуже достойного рівня. От, і той факт, що тепер можна буде там якийсь Half-Life Alyx чи інші ПК-шні ігри запускати саме на цьому хедсеті, це класно. Я сподіваюся також, що причина
цього кроку від Sony не в тому, що в них там недостатні продажі цього VR-ного хедсету, і вони хочуть розширити ринок для ринок покупців, а ну, якісь більш добрі, позитивні наміри, щоб всі в світі були щасливі і могли насолоджуватися класною картинкою в VR. Ось якраз, Андрій, я тебе хотів запитати. Ось мені теж, ну, не теж, мені просто здалося дивним, що Sony компанія, яка типу така закрита на екосистема, все ексклюзиви, і що вона раптом виходить, типу, дозволяє використовувати свою технологію на ПК. Типу, чого б це раптом? Можливо, дійсно, типу, якісь проблеми з продажами, чи не знаю, яка мотивація може бути взагалі, окрім цього? Я тут можу додати, якщо ти не проти, Андрію. У них недавно була новина, що незважаючи на те, що вони продають більше ігор і консолей, але заробляють вони на них менше, тому що збільшились витрати на кожну гру. І от там вони про це, там, здається, фінансовий директор головної Sony про це казав, що треба якось переосмислити, у нас є куди оптимізувати бізнес. Взагалі, мені здається, що їх кроки випуску своїх ігор на ПК, вони ж виходять потрошечки, вони продиктовані саме тим, що, щоб збільшити базу на PlayStation. Тобто людина зараз піде, пограє в «Бога війни» 2018 року, він їй дуже-дуже сподобається, і вона піде собі, купить PlayStation і буде грати у другого. І от я думаю, що приблизно з тими ж аргументами вони і для PSVR 2 роблять цю заміну, щоб просто збільшити свою аудиторію, і дійсно вони хочуть. Я теж сподіваюся, що вони хочуть, щоб більше людей побачили їх чудові продукти, але я думаю, що і гроші вони теж заробити бажають. Просто цікаво, як багато є людей, у яких є PSVR, комп'ютер і немає PlayStation. Ось. От, власне, мені дуже цікаво, ну, я не думаю, що зараз є люди, які не мають PlayStation, але мають PSVR, тому що, ну, трохи сенсу в тому небагато. От, але мені насправді, якби я не мав Oculus Quest, і це в мене не було би потреби користуватися там, наприклад, квестом, тому що це ще частина моєї роботи, то я думаю, якби я хотів купити собі хедсет для дому, я би взяв собі саме PlayStation VR, тому що, ну, в мене потужний комп, мені не треба цього стендалоун режиму. Тобто мені не треба ігри з нижчим рівнем графіки, коли я можу собі дозволити запустити щось собі потужніше. От, а PSVR має явно кращу якість, ніж Oculus, і ну, трошки більше прикольного функціоналу. Ось, але те, що ти кажеш, щоб вони вирішили зробити доступним свій девайс, то не зовсім так. Типу, все-таки PlayStation VR, якщо він буде супортити ПК, то по факту це буде хедсет, який там підключається через цей SteamVR API-ку, і на тому все. Тобто там доступу, скоріш за все, відкритого доступу до там зображення з камери, наприклад, чи якихось додаткових там даних, які ти не можеш отримати через SteamVR API-ку, нічого такого не буде. Але ясно, що там, я впевнений, вже давно є умільці, які намагаються зараз вже законектитися до PSVR в тому вигляді, в якому він працює зараз, і отримати якийсь там специфічний доступ до камери, до сенсорів і так далі. Дуже заздрю таким чувакам, тому що вони вміють це робити. А можна, Андрій Яворський, дурне питання? А як в цій ситуації себе почуває ця гарнітура від Apple? Чи це дуже дурне питання? Я думаю, що гарнітура до Apple себе почуває добре, тому що в неї інший ринок трохи. Все-таки з того, що я бачу після анонсу, після релізу, точніше вже, Apple Vision Pro використовують люди, фанати Apple, люди, які використовують, з того, що я бачу по там рев'юшках на YouTube, в основному використовують її, типу, як додаток до їхнього типового способу життя. Тобто відобразити собі якісь нотифікації всередині, там Google Maps, перепрошую, Apple Maps подивитися, там, не знаю, погортати стрічку Інстаграму, говорячи паралельно зі своєю дружиною, щоб вона нічого не запідозрила, коли ти там жестом махаєш це перед собою і так далі. О, тобто
це все-таки гарнітура, яку в основному використовують як доповнення до типового там способу життя, оскільки в них все-таки, що дуже круто, це те, що зображення з камер, які передаються тобі, зображення, які передаються тобі на очі, там дуже висока якість камер, і відповідно не так помітний цей перехід між реальним світом і тим світом, який ти бачиш через Apple Vision Pro. На відміну від того самого квеста, який функціонально приблизно такий самий, ясно, що там не можна не можна запустити маківські аплікухи, але функціонально він приблизно такий самий, в дечому кращий, в дечому гірший, але основний недолік – це все-таки, що зображення крізь квест суттєво гірше. Тобто ти бачиш таку пікселізовану картинку, особливо, якщо це недостатнє освітлення, то там взагалі зображення дуже шокальне. І, відповідно, очі втомлюються від постійного перегляду саме в такому форматі. Я особисто Apple Vision ще не використовував, десь скоро має приїхати вже наче, але по Apple Vision мені здається, що якраз основна його перевага – це те, що він не створює сильної якоїсь дисторсії, і ти можеш ним користуватися там в реальному житті, піти сісти в туалет, перед тобою в туалеті там стрічка новин, і ти її читаєш, сидячи на унітазі, не відволікаючись ні на які там телефони і так далі. От. Це те застосування Apple Vision, яке я бачу основне. От. А ігри, мені здається, там зовсім таке дуже другорядне, значно більш другорядне, ніж є на будь-якому іншому хедсеті, який зараз є. Тобто включно з квестом, з HTC, з Valve, зі всіма іншими. Я приблизно так і думав, але тут так гарно виходить, щоб перейти до останньої нашої новини. Apple Arcade є такий сервіс, він потрошечки вмирає. Вийшло на цьому тижні текст на одному з ресурсів геймдевних, де розробники, де і взагалі гравці поділилися своїми думками. І якщо підсумовувати, то ігри там нудні, нічого гарного, гроші там не заробляються. На Нетфліксі куди більше можливостей і цікавих фішок для розробників. Чи користувалися ви коли-небудь Apple Arcade-ом і взагалі, що думаєте про це? Я не користувався, я користувався лише від Google схожим сервісом. У мене просто немає айфона, тому... Але так, напевно, користувався би, якби був. Я пробував підписку цю Netflix-івську на ігри. Не можу сказати, що я там сильно якось з того був задоволений чи щось таке, але там попробував пограти цю гру від Ubisoft про Першу світову. Valiant Hearts. Так, ось. То її було прикольно попробувати пограти саме в такому форматі, доволі цікавий експіріенс. От щодо Apple Arcade, то в мене була, здається, безкоштовна місячна підписка на неї разом з Apple TV. Але на той час там дуже мало було ігор, і в основному це такий, типу, сімейний шлак. Не хочу ображати сім'ї, але, типу, всякі матч 3, веселі ферми і такого формату. Як зразу пригадується там ігри, які колись були там в Фейсбуці і в соцмережі, яку не можна називати. Ось. Тому то не дивно, що потрохи відмирає цей Apple Arcade, оскільки не видно, щоб Apple щось з цим робило. Не видно, щоб вони вкладали в те додаткові якісь гроші, знаходили якісь нові способи розвитку, тому важко щось сказати. Чому воно так відбувається? Бо не хочуть в це, на даний момент, принаймні, не хочуть в це інвестувати. Плюс, мені здається, коли вийшов iPhone 15, коли вони його анонсували, вони дуже великий нахил зробили на те, що тепер на айфонах можна буде там грати Resident Evil, Assassin's Creed і ще кілька там AAA-проєктів. І на айфонах, і на айпадах, і на маках. І відповідно, мені здається, вони більше сфокусувалися зараз на цьому напрямку, ніж на такому стрімінговому сервісі. Тут питання, наскільки взагалі ось люди хочуть грати в ігри на телефоні, особливо, типу, в платні ігри, які ти, типу, свідомо кожен місяць платиш гроші, щоб грати в ігри на телефоні. Ось у мене була колись підписка Google, то було прикольно, там, місяць я пограв різні ігри, я, в принципі, велику кількість переграв, які мені були цікаві, і все, мені стало не цікаво. Бо, типу, зараз є стільки різних пристроїв, ті самі там портативні консолі, Steam Deck і так далі, мені здається, телефону трохи важко з цим конкурувати. Телефони я ніша. Типу, ось їду в транспорті,
там поганяв всі кульки, чи що там, слоти покрутив, і типу все. І ті люди, які ось так от проводять час в телефоні, вони, напевно, не дуже хочуть платити за підписку нашого на їм, якщо в них є безкоштовні ігри. Мені здається, в цьому, можливо, проблема цієї підписочної моделі, саме те, що вона не дуже потрібна людям. Таке моє припущення. Ну, мені нічого додати, тому що єдина гра на телефоні, в яку я граю періодично, це Bombeach від Supercells, але це дуже стара гра, вона 2013 року. І от я приблизно 2013 року в неї граю. Але це виглядає так, я вранці прокинувся, дві хвилинки там зробив щоденні штуки і все, і забув про неї. Я намагався ставити через Netflix, здається, Oxenfree. Пограв 20 хвилин, я можу плутати, може якусь іншу. Здається, Oxenfree. І не сподобалось мені. Я звик до великого екрану, мені подобається, коли багато простору, коли я сиджу зручно і коли я можу бачити кожну дрібничку. Тому мені логічно, що Apple Arcade вмирає. Я взагалі не дуже розумів його сенсу, і мене не здивувала ця історія. На цьому я пропоную завершувати. Ми гарно пройшлися по основним новинам лютого. Не вистачає нам трошечки Ані, яка б накинула якусь контроверсійну бізнес-думку. Ще раз передаємо їй привіт. А вам, шановні слухачі і читачі, бажаємо здоров'я, грайте в ігри і робіть ігри. Всім па-па. Бувайте, до побачення. Па-па. Я не дев'ятий подкаст.